Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників донат на захищений зв'язок на передовій банка в описі під відео. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. І вже ми доєднуємо Романа Цимбалюка, журналіста та блогер. Разом із нами на зв'язку. А це означає, що в ефірі ваша улюблена рубрика Що там на балатах. Романе вітаю, слава Україні! Героям слава, привіт, Тетяна е, Романе. Тут питання чи вмієш ти читати по губах? Говоримо про саміт Брікса. Хочу обговорити звичайно і чого хотів Путін, і чого він все ж таки домігся, і чи домігся він чого-небудь. А знаємо, що на саміт Брікс їхали лідери і представники країн вже з попередженням, що мовляв, слухайте, у нас віза мастер-карт не ходять, тому беріть з собою готівку. Довелося гостям брати готівку. Приїхали, спробували каравая, спробували Чак-Чака. Гутеріша, крім того, що нагодували цим всім, ще й переодягли в національний одяг і він низько кланявся Перед путіним загалом було таке цікаве різнобарвне дійство, і навіть був Лавров, якому наступили на ногу. Він щось таке сказав, але по губам до кінця ми точно не прочитали, що ж саме він сказав. Можливо, він був в захопленні від організації та від результатів цього саміту. Як ти вважаєш, які там результати? Так, ну багато що є тут обговорити з приводу Лаврова, він в принципі не стидається в виразах і в таких випадках він каже, «дебіли», а далі слово на букву Б в принципі кожен може зрозуміти. Що стосується Гутереша, я прослухав його виступ, бо всі на нього образилися, і в західному світі взагалі-то задалось питанням, що це за генеральний секретар організації Об'єднаних Націй, який. Ну який власне топиться за вісь зла, і в, в своїх поясненнях він казав про те, що е, закликав там всіх дотримуватись міжнародного права, говорити про говорив про вторгнення. А виходить, що ні, значить, Україні під час свого виступу він присвятив десь 15 секунд, наскільки я це побачив, і там був такий відсил до резолюції генеральної, генеральної асамблеї на підтримку України, де в принципі всі держави, окрім сіми держав, які в орбіті Москви голосували. Ну засуджували російське військово вторгнення. Тому його це пояснення, що він там хотів. І в дипломатію зайнятися, то якось воно виглядає не дуже не дуже переконливо. Що стосується боротьби з доларом. В Казані, ну бачите, вони його отримали, ну цю перемогу над доларом, але долари приймають це хороша знака а, з ними, якщо вони в готівці, як завжди, можна розрахуватися в Російській Федерації. Не знаю там по якому курсу, бо там теж з цим дуже, все дуже складно. Якщо говорити в цілому про Саміт Брікс з одного боку, ну там всі болота просто співають оди а, фюреру кшталт того, що от бачите, немає ніякої міжнародної ізоляції, ну і це факт, тому що туди приїхало дійсно багато держав, і в даному випадку ми маємо зосередитись на Індії і Китаї або на Китаї і Індії, вони теж туди приїхали. Якщо детально проаналізувати, що ж це було, ну взагалі це такий клуб, вони себе називають, ми тут говоримо без заходу. І не проти заходу, але щось мені підказує, що мета принаймні Китаю зовсім інша. Значить, люди приїхали, ізоляції немає. Треба це визнати і констатувати з іншого боку, що вони там ухвалювали. Рішення, які прописані на папері, по великому -то рахунку навіть оцей от мирний план по Україні це нам найближче зрозуміло з яких причин це Китай, і Бразилія. То це не те, що. Хоче Путін, mm. тому що. Ще... Вони так, там немає закликів до виводу військ з території України, але там припинення війни по діючій лінії зіткнення. І відповідно там жодного параграфу, що власне вимагає фюрер. Це ну, мається на увазі обмеження українського суверенітету, скорочення армії, відмови від Ф16, від міражів і так далі. І так далі. Тобто, ну, по великому рахунку, нічого з цього те, що. Хотів Путіна він підтримки не отримав принаймні, в документах, але він отримав північно-карейських солдат. І це теж російське досягнення, і це теж треба визнавати. Угу. Ну е, от е, власне про е, результати, та і про те, яким і е, як почувався Путін, як ти відчув, тому що я бачила, що дуже багато лідерів та представників держав насправді приїхали е, поручкатися з Сі сідзіньпіням з лідером Китаю. Ну і власне і сама російська делегація так само перед Сі Цзіньпінем дуже низько йому вкланялася в коліна. От наскільки лідером був е, Путін на цьому бріксі? Ну, У нього теж було багато зустрічей. Тут питання в чому? Що Саміт БРІкс це не захід, який проводиться. ну, Росія головує, завершує головування в цій організації, але не мається на увазі, що вони приїжджали не саме не для Путіна, вони приїжджали в Росію на міжнародну, на міжнародну подію. І це не важливо. І, і в мене було враження таке, що Сі Цзімпіну і Моді їм принципі набрид бути статистами в цій історії, і якось вони ну, моді взагалі поїхав на зустріч з Олафом Шольцем фактично одразу після першого пункту. А як виглядав Путін? Ну я не знаю, у нього його так трохи підфарбували, тобто крові на обличчі не було. Але по факту, от всі ті публічні заходи і прес-конференція, яка була за підсумками, про що він говорив? Тобто, ну. Якщо розкласти це на пункти, то, то виходить, що їх цар він просто з'їхав з лузду, тому що він з одного боку, боку хоче бомбити Україну, щоб йому ніхто не заважав а навпаки допомагали північні корейці і, і солдати її відповідні снаряди. А з іншого боку, він е, чогось хоче, щоб е, російський газ продовжував поступати в Європу е, через територію України, бо Росія не хоче бути. Е, Сировинним придатком, як він сказав. Або якщо б, якщо б не війна, це теж дуже такий аспект цікавий. Там як на мене, ну дуже круте питання, яке тільки іноземці можуть задавати маньяку, Воно звучало так: що ви тут хоч ходите навколо цього круглого столу і постійно повторюєте тези про те, що потрібна стабільність, безпека і так далі. І так далі, і питання звучало так: ну, два з половиною Назад, вже трохи більше, ніж 2,5 роки, по на Росії нічого не прилітало, не прилітали дрони, не було на окупації частини російської території і так далі, і так далі. Точно ви впевнені в тому, що ви зробили все правильно. Ну і мені каже, ну да, не прилітало, це правда, але що ж, але ж Захід нас зневажав, обманював ну і постійно розширювався. І це дивно, тому що дві держави за ці два з половиною роки приєднались до Альянсу Швеції і Фінляндії. Тобто результати, здається, трошечки інші для Путіна. І от я відчув. Таку річ, що йому дуже багато питань задавали виключно, які стосувалися війни і миру. Тобто, на пряме питання на що ви погодитеся, на що не погодитесь, то м -м, треба визнати, що Манічела трохи свою позицію змінив. Принаймні на словах він вже не вимагає від України обмеження суверенітету, ну тобто, заборону на вступ до НАТО. Хоча знову ж таки. Сама постановка питання вона дивна. Дивись на всі заяви щодо членства України в альянсі. Ну це якщо колись станеться, ну точно не за цієї війни, і навряд чи що дуже швидко ну, можливі от... звісно. От Романа, от я теж помітила, що насправді якихось е, якісь вимоги він не озвучив В той самий час. Він чергово натякнув на те, що він ображений та на Україну за те, що вона пішла шляхом до Європи. Оце, от він спеціально підкреслив 2014 рік а, рік і сказав, що це був на його думку державний переворот, і мовляв, і от тоді все пішло не так. Чи як ти це считав? Це така манера виправдання військового вторгнення і військових злочинів. Дійсно, він ходить останні 10 років по різноманітним майданчикам, до нього колись приїжджали, в тому числі західні лідери, і він завжди про це говорить. Так от хочеться сказати, шановний чи не шановний Манічелла, Ну, якщо б і погодитися з цією версією, що це був державний переворот, то яке ваше діло? Він звісно там зразу починає розповідати, що у нас тут російськомовних якось утискають. Ну принаймні, тут. Це не предмет для дискусії, але всі погодяться з тим, що авіабомби на російськомовних ніхто не кидав, окрім Володимира Путіна, так в прямому сенсі цього слова. Тобто, це якась така от мантра, що щось там сталося в 2014 році, тому ми захопили Крим, тому що ми не могли вдіяти інакше, і зараз ми ще хочемо захопити, захопити, захопити. Лавров взагалі тут якось видав, що у нас тут населення все воно в нас тут різне і державу цю захищають. Людей різних національностей і навіть громадянства, і це нічого не змінює. Ну по факту, це просто такий пункт. За, за, ну, це база для виправдання, і, мабуть, для ну, якоїсь Індії або якоїсь Китаю, ну тобто держав, які далеко від нас, їм ну їм просто вони не можуть зрозуміти. Ну і сталося, і сталося. Що ж ти напав -то на державу, на сусідню? Тобто виглядає це як на мене дивно і. Мене, якщо відверто в даному випадку дуже так здивував інший диктатор який... Лукашенко? Звісно, який тут сказав, що якщо ви на нас нападете, захочете приєднати Білорусь до, до Росії, то, то Лукас Лука сказав наступне: ну я буду діяти як Зеленський, тобто захищатися. Це і це як на мене, такий дуже досить симптоматичний момент. А тут бачиш, ми розуміємо, що Лукашенко він намагається, як і завжди, бути слизькими, всидіти однією частиною тіла на двох на двох стільцях. Але ну там теж його заяви теж вони продумані. Теж він розуміє, що так, Росія несе і небезпека, але в той самий час ніхто крім Путіна його не захистить. Я хочу проговорити. От коли ми говоримо про різні національності, і неодноразово і Путін, і Лавров і їхні пропагандисти казали, що Росія це ж країна, держава, де куча різних національностей. Всі ми всім ну, всі ми руски. Аж хочеться рота з милом помити після цього вислову. Але е, я бачила зараз і стежу за тим, що в соцмережах справді набирає обертів е, рухи проти мігрантів, про проти дагестанців, проти е, людей кавказької національності. Та це росіяни знімають такі короткі ролики про те, як вони їх чи б'ють. Ну переважно це малих дітей. Вони чи б'ють чи заливають газом з балончика? І ось по одній з інформацій, знову ж таки це телеграм-канал Нівзорова. Є інформація, що в Підмосков'ї, Дагестанці ісламісти, зарізали п'ятьох росіян, четверо дорослих і одну дівчинку, після чого підпалили поліцейський автомобіль. Потім була перестрілка, нібито один із нападників був вбитий. Але суть питання моя в тому, що от таких. Речей їх все, все більше стає на побутовому рівні саме між різними національностями. Чи ти помітив цю тенденцію, що їх справді стає більше? І чи ти помітив те, що про них намагається вже менше говорити? Зрозуміло, що з самого початку ця антимігрантська тема вона запускалася владою. Вони думали, що будуть грати в таку контрольовну ненавість, будуть показувати цих ненавидів, цих там знищувати і так далі. І так далі. Але от коли Путіна питали, так що ж ти досяг за два з половиною роки війни, там же окрім дронів, про які ми згадували, там багато чого відбувається. В той самий момент, наприклад, був напад на конвой російської армії в Чечні, і принаймні mm -hmm. один. В Челябинській області там циганські погроми теж з трупами, все, як вони люблять. Ця історія, вона дійсно шокуюча. Плюс апті Алаудінов, які розповідають, що коли дівчата в Анапі кричали Слава Україні і потім була бійка, то цих дівчат били не чеченці, а дагестанці. Тобто вся ця. Різноманіття дружби народів, воно, ну, ми це все бачимо, і дійсно, це для Росії такий самий Ну, слабкий момент в частині того, що ця держава будується на ненависті, на ненависті, всі один одного ненавидять, в тому числі за національною ознакою. І якщо Росія зазнаватиме втрат з такою кількістю, як зараз, на війні, ці всі процеси вони тільки будуть ставати більше і більше, більше небезпечними для Путіна. Ну, мені принаймні, так здається. Ну і крім того, там же ж в школах так само е, травля ось людей з іншими національностями, дітей з іншими національностями. Тобто, ми розуміємо, що, по-перше, влада Росії це не може проконтролювати, і ми розуміємо, що ця ненависть вона пішла на покоління нижче. Тобто вона вже й серед дітей підтримується, а Очевидно, це і батьки, і діти це підтримують. От наскільки це небезпечно зараз для російської влади, і чи може? Такого стати більше. Так, я знаю, я знову з тобою говорю та, і намагаюся візуалі... проговорити, щоб візуалізувати, та, коли вже почнуться, почнеться різанина на територіях тимчасово існуючої Росії, коли вона почне розпадатися. Але ну що ж, та, я чекаю, я хочу цієї візуалізації, але тим не менше, от покоління, покоління нижче вона теж вже ненавидить. Я не знаю відповіді, коли вона розпадеться, і досвід показує історичний, що ці речі так важко прогнозовані. Але те, що ми бачимо, ну це от основа цього процесу. Звідки це все береться? Ну Путін, коли почав велике вторгнення в Україну, він. Цю державу повністю перетворив на рейхи за принципами як будувалася нацистська Німеччина, тільки тепер не фюрер, а цар. Ну а в принципі для Путіна підходить і це так само. Значить, всі ці речі, які відбуваються, ксенофобія, ненависть до представників інших народів. Це ж е, ну, річ, яка була започаткована. Виключно російською владою, мути є такий шедевр сучасної російської культури, майже як Пушкін, тільки сучасний. Його зовут Дрьомов, якщо не помиляюсь, це співак шаман, який створив цей суперхіт «Я узкий». Чи чи mm -hmm. узкий»? Дуже, дуже так цікаво. І по факту, це стало тепер таким навчальним посібником для школ. А для шкіл в на території РФ скрізь і цю пісню заставляють пити співати і татарських дітей, і, і інших. Тобто, ну це все те, що запущено безпосередньо Кремлем. У них чогось є така думка, що всі ці представники підкорених народів вони мають бути у скімі. А щоб вони були більш узкими, їх в першу чергу треба відправляти на війну там навіть з цими мігрантами, які там з Таджикистан, Узбекистан, хто при в Росію отримав російське громадянство. Від них що вимагається в першу чергу? Контракт зі збройними силами, тобто вони мають померти за за Росію, і в принципі, Росіяни вважають, що це найкращий варіант для всіх, тому що їм дуже хочеться, щоб всі українці були знищені. Але щоб вони не ризикували своїм власним життям. І, власне, Північна Корея в цьому відношенні вона взагалі ідеальна, тому що от вони вважають, що да, це ж, ну не факт, що це взагалі люди. А, mm -hmm. От є першого сорту, це от, так звані руські, причому. Тут принциповим є саме визнання людиною такою, а приналежність до того чи іншого етносу це вже другорядне. Угу. стосовно етносу, ми ще будемо стежити справді за тим, що відбувається, тому що вже все ж таки я бачу, знаєш, тут. Влада, я бачу, намагається все ж таки взяти це під контроль, тому що я дивлюся, деякі губернатори повиходили з промовами, що мовляв, щойно ми звільнили мігрантів і заборонили. От голова Новгородської області заявив, що після того як заборонили мігрантам працювати в таксі, то виросла зарплата у місцевих мешканців вчора. Так само бачила інформацію про те, що зараз масово ну не знаю наскільки це масово, але мені здається. Дві втечі за один день це певна масовість. Є бачила. Інформацію про те, що тікають зеки з в'язниць. Четверо вчора втікли з ісправительного центру в Забайкалі. Перепрошую, інколи не завжди встигаю перекладати. І ще вчора тікали через тунель в Липецькій області. Одного з них не знайшли, інших знайшли випадково. Ось ці масові е, по, окей, не масові, ці втечі з в'язниці, чи вони випадкові? чи, як ти чи, чи просто вже немає кому дивитися за, за зеками, тому що знову ж таки і тих, хто, хто, тримав, хто, хто верніше, стежив за зеками, їх теж забирали на СВО. Чи зеки бояться потрапляти на так зване СВО? Як ти вважаєш? Ну, я би тут якусь системність виключив. Насправді це тільки скільки два випадки таке може бути в будь-якій країні щодо Ліпецької колонії. Ну це зрозуміло. Вони так подумали, що можуть прилетіти українські дрони і почали копати. Там mm -hmm. же цікаво. Це в першу чергу там були громадяни, я так розумію, ну іноземці, які якраз намагалися якось з в'язниці втікти до себе додому. Там же особливість в чому ці в'язниці, вони там переповнені таким контингентом. Чому? Тому що дуже багато народу вони там влаштовуються, наприклад, кур'єрами, от це дуже важливий момент, не наркокур'єрами. Влаштовуються вони як кур'єри, а потім з'ясовується, що вони перевозять Якусь наркоту, і вони отримують якісь строки там за, за 10 років ну, десятка, це мінімум. Ну і відповідно, вони так думають, що може, може на батьківщині краще, тому що от ми ми ж от в Україні нам можна пробачити. Ну, ми, наприклад, про Узбекистан особливо нічого не знаємо, правильно? Так робити вигрі якби висновки про цю державу виключно по мігрантам, які приїжджають в москву це ну це просто дуже дуже помилково. там різні люди і ну з великою рогідністю що саме етнічні росіяни mm -hmm. в самому з Танію якраз і працюють на низькокваліфікованій роботі, тому що а, мову вони не знають, і, відповідно, їх кудись в інші місця не беруть. Тобто, ця історія вона така складна. Ну я до того, що пов'язані пов'язням пов язн, пов тут а, і втікачам робити якісь висновки, це неправильно. Але я для себе зроблю галочку що, все ж таки система там трішечки дірява. Дякую дуже, Романе. Тобі роман симбалюк, та блогер був разом із нами на зв'язку. Робимо паузу. Після чого йдемо до Грузії. Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.